Для автомобільного комплексу «Центр Херсон» вже стало традицією проводити новорічний карнавал для дітей своїх клієнтів напередодні зимових свят. Тож і цей рік не став винятком. Новий рік по всьому світу розносить щастя, добро, улыбки, здоров'я. Сьогодні Новий рік постучався вже, звісно, к нам в двері, в Рено «Центр Херсон». Сьогодні ми наших діток і взрослих хочемо порадувати. Новий рік – це такий праздник, которые не бывают без волшебства, без волшебного настроения. Здесь всегда мы стараемся организовать волшебное настроение и, конечно же, воплощаем все сказочные мечты. Главным партнером карнавалу разом с автодилером «Центр Херсон» же котрий рік поспіль є українська страхова група. Сейчас в наше время, когда много происходит изменений, и на фоне всего рынка, который существует у нас на Украине, надо обращать внимание на стабильные организации, которые работают стабильно. В следующем у нас году активное будет внедрение страхования медицины і страхування імущества. Діти клієнтів «Центр Херсону» охоче брали участь у різноманітних конкурсах, а Дід Мороз зі Снігуронькою дарували їм подарунки. А ще хлопці та дівчата мали можливість відчути себе справжніми митцями. Для них було представлено полотно для творчості, автомобіль, де кожен міг залишити свій відбиток. А ще гості свята мали можливість спробувати смачні вафлі та запашну каву, яким їх пригощала компанія «Кенвуд». Сегодня мы готовим бельгийские вафли. Это очень популярный десерт в Европе и уже в Украине. На замечательном гриле Делонге. И также угощаем кофе-капучино для уже родителей. Детки могут попробовать приготовить сами бельгийские вафельки. Посмотрите, с чего они состоят и как их сделать. Это очень вкусно, очень увлекательно и детям нравится. Традиційні новорічні свята для дітей від автомобільного холдингу «Центр Херсон» з кожним роком дарують все більше радості своїм клієнтам. Тож «Центр Херсон» піклується про них і намагається вражати їх ще більше.